А я думаю, що Так, давайте, то і відео. Кажіть, кошик, о, файно, чудово. Гарних свят, смачної пасхи. Дякую, Даїнно, ваша Віка попитається, бо я маю чашнику багато, що я можу ділити такого. Того, що є, то що є, це шулок може не кувати. Ну, це дуже дякую. Дуже гарно. Дякую. Добре, я може заїду. Найсу, ну, приїжджайте. Найсу. Приїжджайте, я ще вам чуєте, я їж дам. Так. Домашні, так? Домашні. Ну, можна, я трошки купив, але ще є, але. Ну, якщо не сьогодні, то завтра, так? Ну, то все вкусно. Так.